Закон за порушення правил дорожнього руху, що потягло за собою смерть людини, передбачає до 8 років позбавлення волі. 18-річний Тигран Нгибарян, який 16 січня збив на переході пішохода, сьогодні почув ледь не вдвічі менший вирок. Призначити йому покарання за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки. З позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки. Трагічна аварія сталася на Салтівському шосе. 17-річний студент Володимир Віношкін перебігав по зебрі, коли водій вирішив порушити та об'їхати перепону. На світлофорі саме чекали кілька машин, тож Нгибарян виїхав на зустрічну смугу та збив юнака. Відеозіткнення зняв реєстратор однієї з машин. Керманич із місця ДТП утік. Ще в ході засідань з обрання запобіжного заходу Тигран Нгибарян визнав свою провину та попросив вибачення у родини загиблого. Далі за рішенням суду засідання проходили в закритому режимі. Вирок зрозумілий. Суд роз'яснює вам право звернутися з клопотанням про помилування. Від першого засідання по суті до вироку минуло всього 20 днів. Розгляд проходив за скороченою процедурою з кількох причин. Оскільки обвинувачений повністю визнав свою вину, не заперечував усі ті обставини, які були зазначені у обвинувальному акті, у матеріалах справи, судом було роз'яснено і стороні потерпілих, і обвинуваченому його права та можливості. І потерпілі, і обвинувачені погодилися з тим, що вони готові розглядати справу у скороченому вигляді. Батьки загиблого юнака на засідання не приходили. Наголосили, що не витримають слухань. Цивільні ж позови щодо моральної компенсації вони забрали, адже вже її отримали. Про яку суму йдеться, жодна зі сторін не повідомляє. Батьки обвиняємо повністю возмістили вред. Це батьки обвиняємо, учень перед ними каялись, плакали. Просили їх хоч як-то жалитися і вимолили, можна сказати, у них снисхождення. До набуття чинності вироку Тигран Нгибарян перебуватиме під вартою. У прокуратурі не виключають, що подаватимуть апеляцію, адже обвинувачення просило 5 років позбавлення волі.